Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про українське традиційне весілля. Це складний обрядовий процес, що складався з кількох етапів і міг тривати від кількох днів до тижня, а подекуди й довше. Кожен із цих етапів мав своє символічне значення та суворо визначені дії, які представлялися з покоління в покоління. Весільні традиції зберігалися ще з давніх часів і поєднали в собі язичницькі обряди та християнські уявлення. Це був не просто союз двох людей, а велика подія для обох родин, а іноді і для цілого села. Усе починалося зі сватання, під час якого родина хлопця висилала сватів, поважних чоловіків, зазвичай одружених і красномовних, які повинні були переконати батьків дівчини в тому, що її майбутній наречений найкраща пара. Свати приходили ввечері, найчастіше в четвер або суботу, і розігрували цілу виставу, використовувавши метафори, порівнюючи дівчину з квіткою або теличкою, яку хочуть купити. Якщо батьки дівчини погоджувалися, вона приносила сватам вишитий рушник. А якщо ні, вручала гарбуз, що символізувала відмову. Після успішного сватання відбувалися оглядини. Важливий обряд, коли рідня нареченого проходила по оселі нареченої, щоб оцінити її господарські здібності, дізнатися про посаг, тобто майно, яке вона приносила в дім чоловіка, та переконатися, що вона з порядної родини. Наречена мала показати себе як вправну господиню, вишити рушник, спекти хліб або продемонструвати свої інші вміння. Водночас і родина дівчини оцінювала майбутнього нареченого. Чи він роботящий, чемний і чи добре поводиться з її рідними. Наступним етапом були заручини, які відбувалися за кілька тижнів до весілля. Це був своєрідний договір між двома родинами. Молоді в присутності священника або старших родичів обмінювалися обручками, а батьки домовлялися про деталі весілля. Після заручин пара вже офіційно вважалася нареченим і нареченою. І розірвати цю обіцянку було серйозним порушенням. Водночас починалася активна підготовка. Дівчина з подругами готувала посаг, ткала рушники, вишивала сорочки, а парубок із товаришами будував нову хату або готувався прийняти дружину в батьківську оселю. Однією з найважливіших традицій було випікання короваю, весільного хліба, який символізував щастя та добробут молодої сім'ї. Його випікали лише заміжні жінки, які мали щасливий шлюб, бо вірили, що їхня доля передається через тісто. Коровай прикрашали
плетіннями з тіста, символічними птахами, листям і квітами, а під час його випікання співали спеціальні обрядові пісні, закликаючи щастя для молодят. Пишіть в коментарі, чи ви колись їли каравай. Це дуже смачно. У день весілля починався обряд викупу нареченої. Молодий із дружками приходив до її хати, але дівчину не віддавали одразу. Спочатку він мав викупити її. Виконавши різні завдання, відгадати загадки, заспівати пісню, станцювати чи навіть дати гроші або подарунки подружкам нареченої. Якщо жених не справлявся, йому могли підкласти неправильну наречену. А замість дівчини виводили старшу жінку або навіть чоловіка, перевдягнутого у весільний одяг. Перед тим, як покинути батьківську хату, наречена прощалася з родиною в сльозах. Потім починався обряд благословіння, коли батьки молодих благословляли їх іконами та хлібом, сіллю. Це був дуже важливий момент, адже вважалося, що без батьківського благословіння шлюб не буде щасливим. Сам шлюбний обряд міг відбуватися у церкві або за старими звичаями біля вогнища, яке символізувало родинне тепло. Наречена вдягала вінок із мирту, барвінку та калини, що символізував чистоту та вічну любов. А молодий святково вишиту сорочку. Під час церемонії пара ставала на вишитий рушник. Звідси її пішов вислів «стати на рушник», що означає одружитися. Після вінчання починалося весільне застілля, яке тривало кілька днів. Гостей пригощали борщем, кутею, печенням, короваєм та різноманітними стравами, які мали символічне значення. На столах обов'язково стояла медова горілка, а також ставили обрядове дерево, гільце, прикрашене стрічками та калиною. Однією з найзворушливіших частин весілля був обряд розплітання коси нареченої. Подруги розплітали її волосся, а замість вінка вдягали очіпок або хустку. Це означало, що дівчина прощалася зі своєю дівочою волею та ставала заміжньою жінкою. Останнім етапом було перенесення нареченої через поріг нового дому. Чоловік брав її на руки, щоб вона не зачепила поріг. Вірили, що так вона не принесе з собою злиднів або нещастя. Після цього починалося нове життя, і вже наступного дня молода дружина мусила довести свої господарські вміння, приготувавши перший обід для чоловіка. Українське весілля було не просто святом, а справжнім видовищем, сповнених традицій, пісень, жартів і обрядів, які наділяли молоду пару щасливою долею. Багато з цих традицій зберіглося і до сьогодні, хоч і в дещо зміненому вигляді, але головний сенс створення міцної родини
залишився незмінним. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що нового ви дізналися з цього відео, ставте вподобайки, і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Бувайте!